І ми приїхали до Чернятінського палацу, інша назва – палац Святославських Львових. На перший погляд, палац дуже красивий, але давайте подивимося у деталях. Не перемикайте! Раніше лев однією лапою спирався на геральдичний щит з гербом власника. Але, як завжди, більшовики прийшли та все поламали. Ось так от власник зустрічав своїх гостей. Цей палац оточує просто шикарний парк. Тут є великі єлі, каштани, багато всяких чагарників. Дивіться, просто круто. Дивіться, яке класне. Зараз підійдемо з іншого боку. Це, мабуть, та сама тополя, яка 4 людських обхвати завширшки. Не знаю, чи вона, але дуже велика. Ви бачили. Все класно, палац реставрують. Але одне питання, чому пластиковими вікнами? Дивіться, ну невже не можна зробити нормально без пластикових вікон, без цієї решітки на вікнах? Жах, просто жах.
інтернеті написано, що колись тут була залізниця, і начебто до самих воріт під'їжджав потяг. І я думаю, що це саме ті ворота. Ну, до речі, у мене все. Дякую, що додивилися до кінця. Пока.